Данилівна. Даровський Віталій Леонідович. Теплова Катерина Андріївна. Бартусенко Валерій Миколайович. Козаченко Юрій Миколайович. Буганенко Олександр Михайлович. Цюцюра Ольга Зіновіївна. Буміна Галина Ярославівна. Бурлака Віктор Миколайович. Невідомий Леонід Васильович. Головань Світлана Валеріївна. Дудникова Олена Анатоліївна. Фабрикова Наталя Миколаївна. Осач Оксана. Фінал року 2013 завершується. На сцені ті, для кого звучать ваші оплески. Хто сьогодні з хвилюванням приймає подяку від своїх односельців, від своєї Єланицької громади. А чим славиться земля? Руками золотими, невтомним духом вольності бринить, онуками, нащадками своїми, яким Бог дав на Україні жить, щоб сором не сліпив нам очі, за злість байдужі, що нам душу рве. Нехай збуваються слова пророчі, не вмерла Україна і не вмре. Вона живе і буде вічно жити, бо то є мати, що на всіх одна. І нам із вами цю державу боронити, і все, що плекала, і пестила вона.